У Харкові затримали 50-річну жінку, яка виготовляла та розповсюджувала порнографію. Злочинниця сама й надавала сексуальні послуги, сама й знімала це на мобільний телефон. А потім відео продавала у соцмережах. Клієнтів жінка шукала через сайти знайомств. Під час обшуку у домі зловмисниці правоохоронці знайшли 22 тисячі гривень. Затриману тепер можуть запроторити за грати на 7 років. Особі пред'явлено підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2, 3 статті 301, частиною 2 статті 302 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у вигляді тримання під вартою до 7 років. На теперішній час до Київського районного суду направлено клопотання про обрання відносно підозрюваної запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.